Продовжити до кінця 2020 року особливий статус Донбасу планує партія «Слуга народу». Про це заявив голова партії Олександр Корнієнко. Нагадаю, документ передбачає, що особливий порядок місцевого самоврядування почне діяти тільки після виведення всіх незаконних збройних формувань. Також Корнієнко повідомив, що його партія планує розробити новий закон щодо статусу Донбасу. Ми зараз до цього ставимось більше як до формальної історії, що дати собі час розробити новий закон. Але під час цього має продовжувати законодавче забезпечення Мінського процесу. І це є цей закон про особливості місцевого самоврядування. То в Парижі Володимир Зеленський заявив, що вважає правильним продовжити ще на рік термін дії закону про особливий статус Донбасу. Це ж дуже складна технічна річ. Нам легше зараз продовжити цей законопроект і потім внести формулу пізніше Штайнмайєру, бачачи певні кроки з цієї сторони, що ми наближаємось до деескалації, ніж зараз почекати, коли цей закон не буде існувати, а потім, якщо, дай Бог, все добре, потім ми будемо знову новий закон голосувати.